Традиційно у свято Хрещення Господнього від Спасу Преображенського собору священнослужителі на чолі з митрополитом Чернігівським та Новгород-Сіверським Амвросієм, а також віряни пройшли хресною ходою на річку Десна для освячення води. Це одне з найбільших православних свят, яке відзначається 19 січня. Зі святом Хрещення відбувається обряд очищення. І святой Господь з нами, найся на нас, розуміє поющихся. На березі річки за пішохідним мостом митрополит Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій разом з іншими священнослужителями провели святкову літургію. Владика освятив воду в Десні та всіх присутніх, а також благословив на купання. Треба і зараз набрати цієї святої води і хоча б трошки водою очищатися, освящатися, тому що це велика святиня, називається по-церковному велика агіасма. Цього дня вода в усіх водоймах має цілющу силу. Пірнути в ополонку і тим самим очиститися і тілом, і душею, та відчути Божу благодать виявилося багато охочих. У крижану воду занурювалися як дорослі, так і малеча. Ми з музичної школи першої кожного року ходимо, дітки в нас купаються, ансамбль дорослі «Соколики» з 2005 року. Не всі, але ті, які хочуть, яким дозволили батьки. Ну, цьому році є ще і дівчата у нас. Дуже нормально. Не холодно. А вам як? Отлично. Кожен рік все приємно. З кожним годом все приємніше і приємніше. Нормально. Сьогодні не холодно. Все добре. Боже благословення. Через плюсову температуру та відносно теплу погоду річка не покрилася кригою. Це збільшувало ризик нещасних випадків. Заздалегідь водолази обстежили дно. Вони також чергували впродовж купання. За безпеку чернігівців дбали щонайменше півтора десятки рятувальників. Організовано і пост, чергують водолази, встановлений пункт обігріву для обігріву населення. Фельдшери екстреної допомоги також чергували на березі. Медики кажуть, такі зимові купання дуже корисні для організму людини. Проте радять все ж готуватися до занурення в крижану воду, поступово загартовуючись. Це дуже корисно, хто підготовлений і загартований. Це дуже підвищує емоційний стан. Вони виходять всі веселі. Чернігівці, які зважилися цього дня пірнути у воду, діляться своїми секретами, як швидко зігрітися. Застеритись треба полотенцем і одягнутися, і все. Можна чаю теплого, алкоголю не можна. Не розтеритися і одягнутися. Ті ж, хто не наважився на зимове купання, набрали святої води під стінами храму, якою освятять свою домівку, вмиватимуться та протягом року питимуть.